Над вулицями Риму лунає музика. Якщо придивитися, то виконує її житель звичайної квартири. Саме так останнім часом розважається багато італійців в умовах суворого карантину через поширення коронавірусу. Від Турина до Рима. Люди виходять на балкони чи визирають у вікна, щоб виконувати національний гімн чи популярні пісні. Подекуди співають під гітару, десь вмикають програвачі. Водночас сусіди схвально аплодують за допомогою сковорідок і каструль. А жителям цього кварталу в Римі пощастило почути справжній оперний спів. Загалом сім'ям доводиться придумувати розваги й ігри в себе вдома. Хтось малює банери, щоб вивісити їх на балконі й підбадьорити інших. На цьому, наприклад, написали: «Усе буде добре». «Усе буде добре. Ми сильні. Маємо антитіла. У нашої нації є антитіла». А коли стемніє, на багатьох будинках мерехтять вогники. Так, за допомогою смартфонів, ліхтариків і просто свічок, італійці намагаються один одного підбадьорити. Чарівним нью-йоркським небокраєм тепер можна милуватися з нового оглядового майданчика. Він відкрився над жвавою вулицею Мангеттенського Вестсайду і розташувався на 105-му поверсі. Це найвищий панорамний майданчик не лише в Північній Америці, а й у всій Західній півкулі. Дуже весело тут стояти. Видно землю, можна уявляти, ніби наступаєш на машини. Майданчик називається «Edge», тобто «Край». З нього видно середній і нижній Манхеттен, зокрема Empire State Building, Chrysler Building і Всесвітній торговий центр 1, а ще річку Гудзон та околиці Нью-Джерсі. «Edge» на 30 метрів вище за оглядовий майданчик на Empire State Building. Це неймовірно і напрочуд гарно. Дуже красиво. Слід набратися сміливості, щоб подивитися вниз через скло. Хіба ми не на 105-му поверсі? Саме так. На відміну від інших майданчиків, тут ніщо не заважає огляду, бо стіни скляні. Це місце відкрилося під час поширення коронавірусу. Тому організаторам довелося терміново продумувати заходи безпеки. У нас тут скрізь є антисептичний гель для рук. Ми неодноразово протираємо поверхні, яких часто торкаються. Обмежуємо й кількість відвідувачів. Чим менше людей, тим більше місця у ліфтах. І ми щиро закликаємо людей, щоб вони ліпше залишалися вдома, якщо погано почуваються. Комплекс, у якому відкрився майданчик, називається «Hudson Yards». Його побудували 2019 року. Там є квартири, офіси, готель, школа, концертний зал і торговий центр. Вулицями старовинного британського міста Бат пробігло понад 6 тисяч спортсменів. Тут відбувся традиційний півмарафон, який проводять уже майже 40 років. Цього року через поширення у світі китайського коронавірусу бігунів удвічі менше. Однак організатори від змагань відмовлятися не стали, бо медики не заперечували. Забіг починається і закінчується на вулиці Great Pulteney Street. Маршрут проходить уздовж обох берегів річки Ейвон. Уперше півмарафон у Баті провели 82-го року. У ньому беруть участь спортсмени, які готуються до лондонського марафону. Змагання скасовували лише раз – 2 роки тому. Тоді, в березні, лежало ще надто багато снігу. Забіг у Баті – це найбільший одноденний благодійний захід на південному заході Англії. 2016 року організатори зібрали понад 2 мільйони фунтів стерлінгів.